шоу, походу це не фарс. Люди всі під захватом атакують Марс. Поки що відомо, тільки що на Марсі холодно. Ну і він червоний, бо йому за землю соромно. Нарешті ту вакцину довезли. Але є питання до ціни. У світі ти за неї більше $3 не даш. Степанов дав 17, бо Степанов не торгаш. А ну, тихо, ша, жовту картку на нові методи в українському футболі. Судді не знають мови, ганяють тренера з поля. І найважливіше, Стерненку дали 7 років. Патрон обіцяв роботу, Мендель каже, що проти. Друзі, ми ідіоти, надіятись на турботу. В країні, де копи й квоти, мріяти про свободу. Я прощаюсь ненадовго, але вже скучаю. Дуже сильно люблю вас, ну і нагадаю. Це був газ для вас, і наостанок, що би там не сталося, слухай «Хеппі ранок». Хеппі ранок.